Червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Це дуже-дуже приємно, ми вам безмежно вдячні. Просто навіть ваша підтримка – це для нас вже дуже велико. Але те, що ви зробили на сьогоднішній день, це просто amazing. До війни, ну, можна сказати так, ми проживали до 14-го року взагалі в Києві, тут же проживали мої батьки. Потім, коли я осталася в 14-му році без роботи, і так вийшло, ми вирішили приїхати сюди, бо тут вже не було, а був будинок, треба було його доглядати. Ми переїхали сюди. Відкрили магазинчик, і до сих пір ми працюємо там, уже 9 років. Наразі там і проживаємо. І наразі там і проживаємо. Можна сказати, як повноцінний магазинчик, сільський. Але все є, все, що для села потрібно, все є. Хліб привозимо, ну, привозять. А проживаємо, ну, йдемте, пройдемо. Ми не знали, що ви сюди приїдете до нас, то ми не зовсім підготовлені. Але оце ось все, диван стоїть, тут ми спимо. Тут наші віщі, ось наші віщі особисті. Зимою да, топимо цю буржуєчку. Да, трошки кухню, ну це так, це, знаєте, як то кажуть, газовий балон. Ось це плита, на якій готовимо їсти. Це така бочка, в яку набираємо воду, тут миємо посуд. Ну і, звичайно, ванна. Ще стиральна машинка. Це в нас такий імпровізований, скажімо так, все підряд. Кухня, як тут їсти, готовимо ванна, гараж, тому що папа тут крутить, ремонтує свої мопеди, які йому віддали. Скажімо так, ось так і живемо. Знаєте, дякуючи Богу, що всі живі-здорові, напевно, це саме головне. На даний момент, звичайно, дуже тяжко. І коли ми приїхали, ми напевно не осознавали, що нічого немає, нічого не залишилось. Тому що я впевнена, що вони тікали, і ми думали, що ми вернемося і все буде добре. Ми вернемося і трошки треба почекати. Я думала, один-два. І вернемося в своє русло, так. Але, на жаль, з часом прийшла осознання, що нічого не залишилось, взагалі нічого. Немає навіть ні то, що там ложки, кастрюлі, тарілки, немає навіть що вдягти батькам. Да? Там, в мене там, звичайно, залишилось, але в них не залишилось взагалі нічого. Понімаєте, що? Це такий якийсь не шок. Шок, не шок, я не знаю, що це. Відчуття опустошеності. Ти не розумієш, ти наче... Я не знаю, що робити. От так. Просто. Прийняли рішення за магазин, далі боротися з роботами, далі відлажувати цей наш бізнес. Ну, таке. І потихеньку щось тут робити. Відновити скоріше моє село, мою оцю домівку. Родину. Тут хочу тут щось робити, щось думати. Хочу тут жити. Ну, це моя мрія. Ти завжди під, знаєте, як то кажуть, робота під питанням, життя під питанням. От хочеться, щоб це питання переросло в знак оклику, щоб ми почали жити і відчувати це життя не від страху, не від болю, не від розпачу, не від новини, які тебе тріпають кожний ранок, да, на сьогоднішній день. А хочеться просто спокійно жити. Thank you.
малих деталей. Це супер. Стиралка, Наташа, дивіться, стиралка. Це неможливо. Це просто неможливо. Це сон чи шоу, щипайте мене. Це дивне, це не з нами. Я не знаю. Боже, холодильник. Клас, все новесеньке, все класне. $500 today and then $200 every month. If we can do that, Svetlana, they touch my heart. What a beautiful family. Tried to take away your dignity, and we will not allow that. We want to give you the means to support yourself and to recover and rebuild your economy. Перестаєш вірити там щось добре в якихось добрих людей. І тут з'являєтесь ви, і це просто для нас щось неможливе. Щось, наче, це просто. В мене немає навіть сміху, як сказати.